Українська земля всіяна російськими мінами та нерозірваними снарядами. Метр за метром її очищають вибухотехніки з різних регіонів України. З Харківщини нещодавно повернулися і чернівецькі сапери. Які мінні засади найнебезпечніші і як вберегтися? Про все їх розпитала Ольга Лучик. Без права на помилку, з щупом та міношукачем у руках, вони буквально полюють на непомітні, але смертоносні пастки ворога. І ось перша знахідка. Удар. Є об'єкт. Ось виявлення протипіхотної міни ПМН-1. Оглядаємо навколишню територію. На наявність вторинних вибухових пристроїв відчувається великий об'єкт. Ще замаскована протитанкова міна ТМ-62П3. Здебільшого, як пастки, відповідно, на саперів ставляться ТМ-62 протитанкові міни і в радіусі при підходу до них протипіхотні міни, для того, щоб сапер, якщо пропустив, підірвався. Ворог підступний, а робота саперів вкрай ризикована. Ось і знову вибухівка, ретельно захована під протитанковою міною. Ось, вона під низом. При знятті міни відбувається вибух. Відповідно, всі міни знімаються дистанційно. Чернівецькі вибухотехніки розміновували Київську, Чернігівську, Сумську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області. Нині повернулися з Харківщини. Кажуть, найчастіше зустрічали протипіхотні та протитанкові міни. А ще чи не на кожному кроці розтяжки. Ускладнює їхню роботу величезна кількість уламків боєприпасів. Касета від РСЗУ «Ураган», в якій містяться касетні боєприпаси. То якщо таку касету видно десь у полі, вона може просто стирчати, як в даному випадку, просто лежати. Якщо її замітили, люди мають розуміти, що в даній місцевості ділянки можуть бути касетні боєприпаси. Елементарно, це може бути протипіхотна міна ПФМ-1С, ось така. Тобто їх там можуть бути сотні, можуть бути і тисячі. На місцевості це, скажімо так, перший сигнал для того, щоб туди не ходити, тому що там небезпека. Також касетні кумулятивно-осколкові боєприпаси типу КБ. Це у нас вже фрагмент боєприпасу, який пошкоджений. І відповідно також багато людей травмується на даних боєприпасах. Скажімо так, демаскуюча ознака у них також є, це ось такі стабілізатори. Якщо десь людина бачить та будь-які стабілізатори там на певній ділянці місцевості, не потрібно їх чіпати. Засмічені українські землі і ось такою ворожою вибухівкою. Це касета для дистанційного мінування протипіхотної міни ПОМ-2. Це саме касета ПОМ-2, можливо, така сама схожа касета мінує дистанційно протипіхотні міни ПОМ-3. Це демаскуюча ознака. Якщо вони в нас є, якщо ми їх побачили, от людина йде, побачила цю касету, це вже 100% тут знаходяться міни типу ПОМ-2 або ПОМ-3. Мінують росіяни і радянським залізячим, і сучасними зразками. Є модифікації мін з датчиками, що реагують на кроки. А ось ми з вами підходимо до самої міни. Це її стабілізатор. Коли при падінні цей парашутик, так званий, він відкривається і стабілізує, щоб вона впала чітко датчиком цілі в землю. А ось і сама мінка. Вона в нас вихолощена, тому я її можу брати в руки і вам безпечно показувати. Ось це в нас датчик цілі цієї міни. Сейсмічний датчик цілі. Коли він в землі, він щитує кроки людини. Людина йде собі в звичайному своєму темпі, ця міна вистрибує на 60 сантиметрів і відбувається кругове ураження. Ураження осколками цієї міни 10 метрів суцільне ураження. Найбільше пасток на деокупованих територіях. Там ризиковано ходити лісами і полями. В лісі, в Харківському, де повністю, практично там пів лісу було заміновано, йшов чоловік на костилях з маленькою дитиною попри узбіччя. Ми їхали розміновувати там певну ділянку цього лісу. Ми зупинили, скажемо, тут не можна ходити. Він нам показує, знімає, піднімає в нього протез на нозі.
Ну, він каже, все добре, я вже раз підірвався, типу, мені вже не страшно. Розумієте, це людям, ну, навіть не вчить їх власний досвід, тому треба бути більш обачними. Незабаром чернівецькі вибухотехніки знову вирушать у відрядження, щоб прискіпливо оглянути кожен метр української землі і зробити його безпечним. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».